Ти чемпіон. Дивившись це відео до кінця, ти будеш знати одну техніку, яка допоможе тобі вивести всі твої справи на новий рівень. На новий рівень, який буде просто імпульсно викидати тебе. Я тобі скажу зараз не ту теорію, а ту практику, яку я відчув на собі, і мої клієнти відчули також на собі. Я не буду говорити про те, що є багато якихось факторів, які можуть впливати на тебе, які можуть допомагати тобі чи заважати тобі. Я скажу тобі одне, те, що допомагає мені. Я наведу приклад. Коли до мене звертається новий клієнт в клуб сексуальних тіл, а саме по фітнесу, одне запитання, яке я йому задаю, кажу, ти готовий виконувати всі мої завдання і жодного разу не сказати мені ні? Клієнт дивиться такими очима і говорить, а це обов'язково? Я кажу, так, це важливо. Якщо ти погоджуєшся, тоді ти потрапляєш в наш клуб і ми виконуємо всі вказівки, які були написані разом. Готовий. Якщо клієнт говорить так, ми тоді починаємо діяти. Тобто ми створюємо такий вакуум, де він не має можливості інформацію зовні сприймати і адаптовувати в свої тренування. Саме в клубі сексуальних тіл. Ти можеш це використовувати як на ментальний рівень, так і на фізичний рівень, так і на стосунки. Де ти хочеш, там ти це будеш застосовувати. Я тобі скажу зараз, як саме зробити цей діамант, цей кристал. Здається, що це важко. Зовсім ні. Коли ти, наприклад, слухаєш якихось експертів, певні ніші, так? Є експерти по стосунках, є експерти по ментальному розвитку, є експерти по фінансових розвитках, є експерти по фітнес-розвитку. І ти їх всіх слухаєш. Те саме, що ти, коли будеш падати, ти будеш мати бажання сходити за декілька шнурків. І коли ти будеш хвататись за кожен потрішки, ти ймовірністю великою впадеш просто. Немає змісту. Якщо ти хватаєшся за думку одного експерта, пообіцяй собі жодного разу не сказати ні. Тобто, якщо ти приходиш коучингу когось, ти не говориш ні. Ти створюєш вакуум, де ти починаєш діяти, де ти починаєш процвітати, тобто ти робиш концентрацію, твоя енергія вся концентрована саме туди. Отак працює цей вакуум, так працює ця техніка. Ти зараз кажеш, та я це чув, а ти це реалізуй. Реалізуй це зараз, тому що завтра буде новий день. І ти будеш жаліти, що вчорашній день, який зараз є, ти не сказав собі того правила і не вів його в своє життя. Веди його, дій, люби і саме радій.